Всім привіт! Я знову на квартирі. Я нещодавно розповідала, що нам повинні встановити двері прихованого монтажу, вже повісити їх на петлі. І нарешті це сталося. І це просто вау! Це вам показує. Я знаходжуся в коридорі. Це наші найвужчі двері в санвузол. Вони такі манюнічки. І ось так вони виглядають. Дивіться. Як класно. Вообще. Так. Тут у нас є замок. Ми встановили 4 замки на ванну кімнату, на душову, і в кімнаті, і в кабінеті. В дитячій і в кухні-вітальні ми не встановлювали ці замочки. Так, піду покажу інші двері. Це в нас кухня-вітальня. Дивіться, у нас є двері. Клас. Закриваю. Відходжу і показую. Дивіться. Дуже класно, вони зливаються зі стіною. Дуже класно видно чорну щілинку. От. Клас. Так. Ще покажу з внутрішньої сторони, як воно виглядає. Бо тут у нас є відкоси невеликі. Також відходжу. Ой. Понаступало, на все ж таки можна. Так, виглядає вони з внутрішньої сторони. Бачите? І так само воно, бачите, зливається зі стіною. І дуже гармонійно виглядають, як на мене. Отут ми не робили замочки. Бачите, просто ручка. Нема ніяких замочків. От, йдемо далі. Зараз тут позакриваю двері, бо тут вид виглядає з закритими дверями вообще інакше. Тут я закрию. Так, ще цю закрию. Ну що, готові? Дивіться. Та-дам! Це наче окреме приміщення. Коли закриваєш двері, то виглядає зовсім інакше, наче це реально відокремлене приміщення, бо коли відкриті, наче так багато-багато простору. От. Дивіться, класно. Мені дуже подобається, тому що я от саме так і хотіла. Наче тут прибереться цей папір, будуть плінтуси набиті і буде більш окреслений вигляд. Зараз воно таке полуремонтному стані виглядає, але в нас вже є стеля. Дивіться, як класно виглядають тіньові ці зазорчики. Я не можу, мені дуже сильно подобається. Реально, я в дуже великому захваті. От. Йдемо далі. Покажу зараз, давайте, цю маленьку кімнату. Тут у нас поки що нічого не змінилось, батареї ще чекають свого часу. От. Закриваю. Ось так виглядають всередині. Клас. Я не знаю, мені дуже подобається. Мені просто подобаються двері прихованого монтажу. Можливо, хтось скаже, що це якось щось не те. Але це у кожного свій смак. От, а мені дуже подобається, дивіться, як класна, яка класна щілинка. Не можу. І так, якщо дивишся, візуально, наче немає там дверей і так далі, дуже класно. Давай, ну от, одна лінія. Клас. Так, йдемо сюди. Відкриваємо. Це наш санвузол. А, і тому я не показувала, маленько не заходила. Треба дуже обережно, щоб він лише не наступили. Так, і ось так виглядають двері у санвузлі. Так, разом з плиткою. Тут ще ці розв'язані. От. До речі, покажу більш текстуру, бо тут гарно падає світло. Це текстура дверей, і її просто пофарбували. Так, йдемо далі. А нас залишили ще одні двері. Це спальня. Так. От так от. Відкриваємо.
Закриваю. Дивіться. Вау. І реальна кімната, вона з зачиненими дверями виглядає зовсім інакше. І взагалі з дверями вона виглядає зовсім інакше. Клас. Так, і останні у нас двері – це лоджія. Тут у нас буде кабінет. І ми тут також зробили двері. Дивіться. Отак. У нас тут буде висіти телевізор. От, і така стіна, як однією лінією йде. Тут буде стояти шафа. От, і як на мене, це вже класний варіант. Вообще. Бачите, двері зливаються зі стіною. Я от саме так і хотіла. Відкриваю і покажу, що як на лоджії зараз. Так, ось які класні двері. Бачите? Клас. Виходиш, і тут також двері. Ще покажу, як працює замок. Дивіться, у нас такі от ручки, і є замочок. Якщо двері відчинені, і ти нажимаєш ручку, язичок не вилазить. Тому що він магнітний, він вилазить тільки при зачинених дверях. Оп, хлопнула. Бачите, я вже не можу не штовхнути, не відкрити двері, поки не натисну цю штуку. Тому що язичок, тут є магнітик всередині, все почистити треба буде, от, і за що цього вилазить. А ще такий прикольчик, що замочок також на відкритих дверях він не працює. Але якщо ми зачиняємо, то оп, і все, вже двері, бачите, закриті. Така система, відкриваємо і двері відкриті. Так. Так зараз виглядає наша квартира. А ще ми вчора зустрічалися з меблярами і замовили ще 2 одиниці меблі, скажімо так. Ми замовили ванну кімнату, умивальник, тут буде стояти. Ми хотіли спочатку купити вже готове, але те, що ми побачили, подивились, нам не дуже сподобалось, і ми хочемо в колір оцієї стінки взяти під замовлення. Тут у нас буде стояти умивальник на 3 шухляди. Умивальник нам треба буде накладний купити окремо. Нам зроблять лише тумбу. І тут у нас буде стояти пральна машина і сушка. У нас тут буде така одна шафа прямо під стелю. І зверху тут будуть такі відкривні полички. Ну, не полички, а буде як поличка, да, з дверцятами. Вони будуть відкриватися в 2 різні боки. От, ми замовили її, тому що на днях до нас прийде сантехнік, він нам встановить сушки. І щоб це вже оформити, повністю закінчити в ванні кімнату, ми замовили оці меблі. Також ми оговорили кухню. Кухню ми вже вирішили, що як ми будемо робити, але замовляти будемо трошки пізніше. Спочатку замовимо ці меблі, потім замовимо кухню. Будемо замовляти все дуже поступово, не одразу, тому що це дуже, по-перше, і великий об'єм, і дуже багато по часу займає робота. Плюс невідомо, скоро вже почнеться, напевно, відключення, і також не хочеться, щоб все застопорилося. Тому ми окремими частинами будемо замовляти потроху меблі. По кухні я розказувала, у нас тут просто будуть шафи. Тут буде просто навісні. Там, де витяжка, нам там зроблять сіточку в дверцятах. Буде підсвітка нижня. Тут що? Буде Г-образна така кухня. Отут буде умивальник стояти. Тут буде йти просто стільниця. Отут буде плита. Отут буде витяжка. Знизу у нас тут будуть видвижні шухляди. Тут буде посудомийка. Потім просто чи полички, чи просто тумба, тому що в нас не зовсім помічаються полички, якщо знизу, бо оця частина, вона вся буде зайнята, в нас умивальник, фільтри, шредер для подрегулювання їжі, і ще в нас буде стояти маленький бойлер тут, тому тут, в принципі, місця для полок нічого немає, ще треба кудись мусорне відро поставити. От, і в нас виходить отут поличка, ти відкриваєш дверцята, і там нічого немає, ніяких полички.
не поличка, тумба, а немає ніяких поличок, тому що там куча всього. І оця частина, вона також, тут буде бойлер, і тут ти відкриваєш якби доступ до бойлера. От, ця сторона, у нас буде стояти холодильник приблизно так, як він зараз стоїть, бо ми тут з меблярами його рухали туди-сюди, щоб виміряти точні розміри. От, і оця частина, в нас тут буде шафа, тут буде ця пічка, мікрохвильовка, знизу буде видвіжна шухляда двойна, так, а тут будуть просто шафки, теж з поличками. От, і в кольорі будуть такі, як дверцята санвузлі. От, отакого кольору будуть. І кухня, і шафа. Це фарбування, а ми будемо скривати акриловою якоюсь штукою. Забула, як вона називається. Але колір буде дуже схожий на оцей. От. Ще на днях до нас прийдуть електрики. Зроблять нарешті розетки, повісять бра. Так, і після цього нам прийде сантехнік і доробить нам ванні кімнати. По ваннах він зробить практично все, окрім оцього умивальника, що ми тільки замовили. І ще в мене в душовій буде деякий час скляної перегородки, тому що ми її ще не замовили, не дивилися, де як замовляти, і там теж час виготовлення, тому вже будемо переїжджати без неї. Скоріше за все, повісимо просто шторку, а вже потім з часом зробимо там скляну перегородку. І полички у мене в душі також не буде поки що поличок скляних. Ми їх разом з перегородкою замовимо.